Вітаю, друзі! Мене звати Микола Волохов, позивний Абдула. Я командир групи «Тера». Воюємо на Харківському напрямку у складі 3-го армійського корпусу під командуванням Андрія Білецького. Ви на каналі «Тера Опс», де ми показуємо, як за допомогою безпілотних технологій українська армія протидіє російській окупації. У цій серії ви побачите, як FPV-дрони зупиняють механізований штурм. А також розберемо, що таке об'єктивний контроль ураження цілей, продемонструємо на живих прикладах. Перед тим, як розпочати, хочу традиційно подякувати всім тим, хто нас підтримує. У нас тут свято, сумне свято, 4-й рік минув, як Росія напала, але 4-й рік, як ми разом з вами тримаємось. Окремо дякую нашим патронам на Патреоні та спонсорам на Ютубі. А для тих, хто хоче долучитися, маємо постійний збір. Збираємо на компоненти для FPV-дронів, робимо так, щоб кожен дрон долітав до цілі разом з вами. Ссылка на збір знаходиться в описі до відео або за оцим ось QR-кодом. Також підписуйтесь на наш Patreon і ставайте спонсорами на YouTube. Для спонсорів та патронів ми викладаємо унікальні відео, спілкуємося особисто. А якщо немає можливості задонатити, то просто підпишіться на цей канал, поставте лайк, напишіть коментар. Цього буде достатньо. І на Telegram наш підписуйтесь. Собачка Тера Опс. Отже, поїхали. Перед нами 4 багі з антикумулятивними сітками та мобільними комплексами радіоелектронної боротьби, скорочено РЕБ. Цілі вже зупинені командною роботою 3-го армійського корпусу. FPV завдає ураження по машині, що виглядає найменш пошкодженою. Команда Project Spike завершує роботу по останній одиниці техніки. У такому випадку критично необхідно залишити ворожу піхоту без засобу пересування, що ми зараз і зробили. Здається, завдання виконано і штурм зірвано, але досвід підказує – перевірка обов'язкова. Дрон ретельно оглядає техніку і виявляє противника поруч із підбитими машинами. FPV працює, контакт припинено. Висновок. Знищена техніка не завжди означає зупинку особового складу, а отже і штурмових дій. Розрахунок ретельно прочісує місцевість, щоб підтвердити фінальний результат. Один із бійців противника ввічливо демаскує себе термоковдрою. Звичайно, щоб хлопцям було його легше знайти. Інший намагається сховатися за деревом, хибно думаючи, що якщо він не бачить, то і його не бачить. Наче страус ховає голову в пісок. Дорозвідка підтверджує, що така тактика не має жодного сенсу. Тут, на перший погляд, нікого немає. Але в останній момент ворог, наче заяць, вистрибує з схованки. Дорозвідка підтверджує, далеко він не відстрибнув. А цей непрошений гість перемагає у номінації «Найкраще маскування» у цій штурмовій групі. На перший погляд здається навіть, що там нікого немає. Але переможця знайшли, і він отримує свій кубок у вигляді FPV-дрону. Ще один намагається збити дрон, але дрон збиває його раніше. І тут, друзі, хтось може запитати, навіщо летить другий FPV, якщо, здається, уже влучили. Саме так ми переходимо до другої теми об'єктивного контролю. До речі, друзі, хто хоче подивитися відео без цензури, всі відео без цензури виходять на нашому телеграм-каналі собачка Тера Опс. Підписуйтесь. А тепер переходимо до поняття об'єктивний контроль ураження цілей. Що це означає, взагалі, навіщо це потрібно? Навіщо другий дрон летить до цілі, навіщо мавіки спостерігають?
Пояснення насправді досить тривіальне, хоча ми до цього, наприклад, дійшли не зразу. Здавалося б, якщо дрон попадає в ціль, то, мабуть, боєприпас має спрацювати. Якщо він спрацює, то, мабуть, відбудеться ефект і, мабуть, ціль кінцева, саме враження, буде досягнута. Але по факту так буває не завжди. Є десятки варіантів, що може піти не так, і ці десятки варіантів мають ризик призвести до того, що цей піхотинець або ця одиниця бронетехніки дійде до наших бійців, і їм доведеться вступати в ближній бій. Стандарти 3-го армійського корпусу передбачають не робити припущення, а бути впевненим на 100%. Цього вимагає війна. Отже, резюмуємо. Об'єктивний контроль – це коли ти безпосередньо побачив і на 100% переконався, що робота виконана. Недостатньо припускати, треба підтвердити факт. Зараз покажемо на прикладах. І, друзі, якщо вам подобається наша робота, то задонатьте за цим QR-кодом або за посиланням у відео. Ворожий БТР щойно підвіз піхоту. Деякі навіть не встигли забрати рюкзаки. FPV-дрон вражає паливний бак. Пріоритетно зараз знерухомити ціль. Здається, вже можна доповідати, завдання виконано. Але війна потребує не логічних припущень, а об'єктивно підтверджених фактів. Розвідувальні дрони сюди не дістають, тому підтверджуємо іншим FPV. Підлітаємо ближче. Попередній дрон спрацював. Іноді, на жаль, буває інакше, але не цього разу. Хтось скаже, дрони витрачаєте даремно. Але ми працюємо економно, тому дрон летить далі по каталогу попередньо розвіданих цілей. В зоні досяжності підбитий БТР виглядає майже цілим, але таку техніку ворог часто евакуйовує та відновлює. У спокійній обстановці екіпаж демонструє майстерність. Як Робін Гуд, дрон заходить точно у вже пророблений отвір. Машина вигоріла зсередини. Не допомогли ні реп, ні сад бонсай із металевих тросів на даху. Знову об'єктивний контроль, результат підтверджено, переходимо до наступної цілі. А ось і причина, чому техніка має бути не просто зупинена, а повністю анігільована. Це бренд. Бойова ремонтно-евакуаційна машина. Саме вона викрадає підбиту техніку для подальшого ремонту або розбору на запчастини. Екіпаж Іскра виявив її і зупинив злочин ще до його початку. Остання ціль на сьогодні. Сильно пошкоджена БМП. Дрон працює на великій глибині. Ворожий реп сильно заважає процесу. Через реп дрон несе не туди. Пілот спокійно дає задній хід і з другої точно в ціль. Об'єктивний контроль показує. Результат є, ціль палає. Розрахунок перевіряє, чи є ще цілі в межах залишку батареї. Таких цілей немає і наноситься фінальне враження. Буває так. Друзі, дякую всім, хто додивився відео до кінця. Ще більше дякую тим, хто задонатив, поставив лайк, підписався на канал, написав коментар. Для нас це велика допомога і підтримка. 4-й рік разом з вами ми тримаємося.
І той, хто скаже, що результат недостатній, насправді не розуміє, про що говорить, тому що те, що ми разом з вами зробили, це величезний подвиг. І без вашої підтримки, друзі, це все було б неможливо. Знаю, що не всі дивляться відео до кінця, тому в кінці ще нагадаю, донатьте за оцим QR-кодом, за посиланням у відео. Ви донатите на те, щоб кожен дрон долітав до цілі. Ми їх модифікуємо, жоден дрон не лежить без діла, кожен дрон працює на 100% завдяки вашій підтримці. Ставайте нашими патронами на Патреоні та спонсорами на Ютубі. Там ми спілкуємося вживу та викладаємо унікальні відео. Ще раз дякую за підтримку. Разом ми обов'язково переможемо. Слава Україні!